Ера євробляшанок добігає кінця. Після 24 травня на автовласників із євро-номерами у разі нерозмитнення чекають драконівські штрафи – аж до 170 тисяч гривень. Утім, чимало євробляхерів і тепер запевняють, що коштів на розмитнення просто не мають. І що далі робити зі своїми дешевими машинами, що стали тягарем, просто не знають. Чи існують варіанти євробляшаного існування після 24 травня, з'ясовував Дмитро Мороз. 2 роки тому киянин Олексій Пшеничний пригнав своє «Пежо» з Литви. Вірою і правдою француз відслужив його сім'ї. На цьому універсалі він їздив і по роботі, і на море відпочити. Олексій каже, за ці гроші в Україні аналогічне авто він собі дозволити би точно не зміг. Ось ця машина, яка стоїть $500, яку я купив 2 роки назад, вона в технічному стані була краще, ніж та, яка у нас за 5 тисяч стоїть. Де відшукати на розмитнення своєї автівки $5000, Олексій не знає і з жахом очікує на 25 травня, коли штрафи за нерозмитнення злетять до небес. Утім, киянин сподівається, поліцейські з розумінням поставляться до таких водіїв, як він. Це вони на «Пріусах» катаються в формі, а коли додому приходять, вони катаються на тих же євробляхах. Я не думаю, що поліцейські будуть нас зупиняти. Щоправда, в поліції іншої думки. 24 травня завершується перехідний період для розмитнення автомобілів на євро-номерах. Кожен патрульний поліцейський матиме право перевірити будь-яке авто на європейських номерах. При першій зупинці нерозмитненого авто доведеться викласти 8,5 тисяч кровних гривень штрафу, наступного разу 17 тисяч із конфіскацією автомобіля та позбавленням права на кермування авто на рік. Створюється єдина централізована система. Саме от з даного приводу обміну інформації між національною поліцією, між прикордонною службою, митними органами. Штрафи за нерозмитнену євробляху нині – питання номер один серед власників євроблях у соцмережах. Якщо ви ввезли його в режимі транзит на себе і не розтаможили, там предусмотрені штрафи до 170 тисяч гривень. Але попри шалені штрафи, автолюбителька з Ужгорода Маріана принципово не збирається за $3000 розмитнювати свою BMW, яку купила за 2. Розмитнювати не будемо, тому що вважаємо це нерозумним, адже вартість розмитнення на сьогоднішній день набагато вища, ніж сама вартість автомобіля. Тим часом ажіотаж спричинив пропозицію. Оголошення про вирішення всіх проблем євробляхерів рясніють на стовпах і газетних шпальтах. Я от теж позвонив. Чоловік пропонує вирішити цю проблему за $1000. І найцікавіше – спосіб вирішення цієї проблеми. А спосіб дуже простий, каже автолюбитель. За 1000 зелених вам пропонують стати на постійний консульський облік за кордоном, а отже й не платити українські мита. Консул вас не візьме до тих пор, поки не побачить документи, підтверджуючи, що ви маєте, грубо говоря, постоянний вид на жительство. Іншими словами, вас кинуть на гроші і навіть підведуть під статтю. Таможня передасть діло в райвідділ, і там внесуть в ЄРДР ще й уголовну статтю підділка документів. Поки штрафи не стали чинними, середовище євробляхерів розділилося. Одні закликають попри все чесно розмитнювати своїх коней, інші – протестувати. Нові автозатори в урядовому столичному кварталі можуть з'явитися вже середині травня. Дмитро Мороз, Віталій Глагола, Павел Суходольський, Спецкор 2+2.